ця зала вмістить там 120-140 людей. Сюди прийшло, очевидно, 300, напевно, якщо не більше. Зараз я вже офіційно звертався до пана Михайла. І до цього ми внесемо спільну відповідальність за людей, бо там неможливо це провести. Відповідальність за безпеку і комфорт людей. Я запропонував, щоб ми перенесли ці слухання. Ні реєстрацію, ні. Тобто їх вже очевидно зараз, відповідно до вимог статуту, провести не є можливим. Послухайте, будь ласка. Перенести. Вибрати ті, що зараз можна провести спілкування. Ви, звичайно, можете робити можливо. Чому заважає провести зараз? Але пенсіонери, люди, що працюють. Нашу пані, ми всі не працюємо. Чому звідти стоять? Звідти за нас мають! Не думаю, не можна проводитися слухання! Дайте відчуття! Ви здоров'я наших дітей! Все! Тиху звідти стоять! Дайте відчуття! Ви не бачите на звідти вам! Ви забезпечені! Ви забезпечені! Мандати є! Всі працівники, то ваша проблема. Люди, підніміть мандати. Яке порушення статуту? Мандати. Прошу пояснити, яке є порушення статуту, що ви сьогодні забороняєте Ви за судження не зробите черги нас. Ви нас витягнули сюди. Так тихенько. Дані позбирали всіх людей. Основне питання це є реєстрація. Говоріть скоренько, чітко по пункту.